Автопригоди на дорогах Прикарпаття. 20 вересня ввечері у селі Соколівка Косівського району трапилась смертельна аварія. Автівка в'їхала у дерево, а після зіткнення перекинулась у прірву. Близько 20-ї години 59-річний мешканець міста Косів, керуючи автомобілем Volkswagen Jetta в напрямку села Яворів, на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням, з'їхав на ліве узбіччя дороги та допустив зіткнення з деревом. У результаті автомобіль перекинувся в обрив. Керманич отримав численні тілесні ушкодження, внаслідок яких помер на місці. Тіло доставили до Косівської центральної районної лікарні. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Того ж дня трапилась ще одна дорожньо-транспортна пригода. У місті Снятин водій наїхав на жінку-пішохода. На автодорозі Н-10 з сполученням Стрийчі-Жінці-Мамалига 69-річний водій автомобіля ВАЗ-2122 не врахував дорожні обставини, не вибрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність під час керування транспортним засобом, внаслідок чого здійснив наїзд на 79-річну жінку, яка переходила проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Жінка отримала тілесні ушкодження. Її шпиталізували до місцевої лікарні. Водія перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. За фактом аварії теж розпочато кримінальне провадження. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».